Вітай! Мабуть, ви вже не раз приміряли сонячні окуляри, уявляючи, як теплі морські води огортають вас. Чи, може, вас вдома ще зігрівають водяні батареї? А може, вам довелось згадати про надійний матусин метод інгаляції? Так, у цьому випуску мова піде про воду і тепло, яке вона охоче віддає. І води на нашій планеті, порівняно з іншими планетами земної групи, навіть дуже багато. 3/4 нашої планети вкриті водною товщею, хоча за об'ємом це значно менше, ніж об'єм товщі атмосфери. Але океанічні води, порівняно з атмосферним повітрям, набагато повільніші у своїй реакції до змін температури. Окрім того, вони утримують, переносять і віддають значні масиви тепла і вологи в атмосферу. Для прикладу, на картосхемі розподілу приповерхневих температур океанічних вод помітна широтна зміна температур до полюсів, подібно до теплових поясів в атмосфері. Як і атмосфера, океан теж намагається вирівняти ці неоднорідності у нагріванні, переносячи тепло у напрямку високих широт. Тож поверхневі океанічні течії – одні із видимих реакцій клімату на диференційований розподіл тепла між екватором і полюсами. Тепер давайте розглянемо цей механізм передачі тепла на прикладі дуже гарячого та енергійного Карибського басейну. На анімації, складеній кілька років тому NASA, ми бачимо теплі океанічні течії, що, покинувши басейн Карибського моря, течуть на північний схід до Європи через Гольфстрім. І коли ми наближаємося до полярних регіонів біля Ісландії та Гренландії, помічаємо, що теплі поверхневі води океану починають опускатись. Справа в тому, що з рухом на північ вони охолоджуються, стають щільнішими і, відповідно, солонішими. Такі оновлені, важкі і щільні маси опускатимуться на дно і повертатимуться океанічним ложем до екватора. Таку циркуляцію називають термогалінною. Термо пов'язано з температурою, галінний – із солоністю. Навколо Антарктиди у нас будуть ті ж механізми утворення глибоких вод. Отже, ми описали тривимірну глобальну систему циркуляції океану. А тепер поглянемо на цей же ж регіон з висоти пташиного польоту. Хмари над Карибським регіоном часто набувають найзагрозливішого вигляду. Ми бачимо різні кольори, що відображають температури поверхні океану. І коли хмари рухаються над регіоном, поверхня океану, наче хамелеон, теж змінює колір. Океан стає прохолоднішим через те, що хмари використовують тепло океанічної поверхні для передачі цього тепла та вологи в хмарні системи. Океан стає прохолоднішим через те, що хмари використовують тепло океанічної поверхні для передачі цього тепла та вологи в хмарні системи. І так, у нас відбувається відведення тепла з океану, і тепло замикається в хмарних системах. А коли хмари рухаються, приводячи в дію атмосферні течії на різних висотах, то це тепло також буде переноситися з тропіків у середні та високі широти. Тобто хмари також відіграють суттєву роль у передачі тепла від екватора до полюсів, але значно витонченішим способом, ніж прості океанічні чи атмосферні течії. Нарешті, океан – найефективніший поглинач вуглекислого газу, що набув значного розголосу через парниковий ефект. Вуглекислий газ накопичується у морських організмах та океанічних осадових товщах. І тоді, як рослини скільки отримують вуглекислого газу, стільки віддають у атмосферу, океан, як і ґрунт, за рік поглинає на 2 мільярди тонн вуглекислого газу більше, ніж віддає. А далі, по ланцюжку, виникають інші питання.
чи сприяє потепління зміні океанічної циркуляції і наскільки океанічний термостат зможе справитися з антропогенними викидами вуглекислого газу на рівні 8 мільярдів тонн за рік. І вони варті окремої уваги.